Бурштина став першим другим фестивалем в Великій Барвулі. Перший був друге місце. Запрошуємо сюди капітана команди Неморжинського Дмитра. Під ваші оплески. Дмитро Неморжинський. О, біжить. Друге місце. Учасники, а мені понаписували капітана, бачиш? Нічого. Це буває, перший раз. Ну і тепер, перше місце, категорія фан. Туров Артем, перше місце, людина, яка отримала перше місце. Найшвидший, людина, яка може висловно гребти подарунок. Що, ти з нами прийшов? Що, робимо загальне? Спати не будеш, ні? Ні, не будеш, кукуська, вон ти тягнеш. Можна вас попросити десь там сфотографувати нас якось так, щоб ми всі влізли, хоча б трошки. Ну десь когось не буде видно, потім будете казати, дивіться, я там в 33-му ряду, 28-й зліва, то це я. Ми з медалькою, так і все має бути. Фотографи є? Є. Тепер все, що потрібно від вас, це усмішки. Всі усмішки! Лупчика десь не видно. Дуже правильно робити. Тому вам величезний теж респект і дякую за те, що ви тут залишаєтеся з нами. Ви пам'ятаєте, що сьогодні ми тут будемо шуміти трішки довго, тому вже наперед якось можна вибачатися перед тими людьми, які живуть тут в сусідніх будинках. Але водночас, субота, вечір, чим ще займатися? Якщо в тебе під боком тут... Так, ми місяць. Я прийшли до Дніпра. Дуже людей мало. Ну, Любчик прибіг. Любчик, взуйся, не ходи босий. Красуня, диви, як на фоні заходу сонця класно. Я хочу покатати. Сонце просто так класно відображає. Давай фоткай мене, фоткай. На волосі. Кататись, кататись. Дайте без цього року. Там прикольно штуки для дітей. Не планували ми купатися, але... Не бризгай! Але вони не витримали. Ось так! Стінці! З'явольським опитом нашого опиту. Це не правда, не холодна вода? Друзі, тут наша є улюблена кава, вона завжди з нами. Саме що розказати. 4 вересня в ефірі телеканалу М2 буде конкурс «Хіт-конвейер». І 20 чудових чоловіка будуть виступати там. Ви зможете проголосувати. Це гурт «Ще з м'ясом» Сергій Радзицький і Михайло Стадана. Якщо прямо на фан-фесті, можна купити дуже смачну каву нашого улюбленого міста Черкаси. Тут значно більше локацій стало в цьому році, дійсно. І більше розваг для дітей. Ну, що в цьому року. Найчим 6 років.
це від така сцена Boulder Wall, Boulder Climbing Wall. Там же ж були балансборди. В нас і тут навіть майстер-класи показували, як правильно ногами махати, як правильно бити хай-кіки і ну, типу лов-кіки, якщо він в когось є. Ну, бо перевірити, просто переконатися, що вже ну от там баланс це не ваше. Типу ходити постійно якось отак, от і в житті болтикатися вліво і вправо. Не дадуть збрехати, не злазили вони з тих людей, з організаторів, які там все це робили. Там постійно шпілили в пінг-понг, на більярді грали, на мікрофоні. Дуже-дуже маленький більярдик був. Ну і водночас була в нас ще й арт-зона. Тобто не тільки спорт і розваги, і головна сцена, де щось я час від часу розповідав, і музяка грала, виступали різні люди. Ще й була арт-частина, арт-локація, де і була виставка робіт, виставка картин, проходили різні майстер-класи художні. Можна було б розмалювати себе аквагримом. Мехенді – це як, типу, індійські оці от хмою розмальовують. Okay. Я помню, да?
стільки красоти вокруг, і тим самим любимий друг. І у бабукових лісах покрились малахітом небеса. І мільярд цикад, бійся, засипає твій абай.